Доброго дня. Мене звуть Яна, це мій син Максим, йому 10 років. Ми уродженці Луганської області. На даний момент ми проживаємо у Львовській області, так як ми вимушені були покинути свою домівку із-за жорстоких боїв. Ми проживаємо у гуртожитку, нуждаємося в любій допомозі, в продуктах, в ліках, в одязі, в теплих ковдрах. На жаль, так случилося, що ми не можемо повернутися додому, так як там немає ні світла, ні газу, ні тепла. Дитина дуже скучила за батьком, він залишився вдома з моїми батьками, з моєю старенькою бабусею. Дуже прошу вас, допоможіть хоч чимось, хоч якоюсь любою допомогою. Дуже дякую.